Доброго дня, шановні глядачі. В ефірі телеканалу Миколаїв. Програма «Це вас хвилює». В студії працює Марина Шкрупська. Я рада вітати нашу гостю. Це Людмила Олександрівна Клименко, кандидат педагогічних наук, доцент, завідувач кафедри природно-математичної освіти та інформаційних технологій, заслужений працівник освіти України Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти. Доброго дня. Доброго дня. Людмила Олександрівна, отже, сьогодні ми з вами говоримо про підвищення якості природничої освіти. Давайте розпочнемо з того, щоб було зрозуміло навіть тим батькам, які зараз нас дивляться, які саме предмети в школі діти вивчають, які відносяться до вашої галузі. Ну, природнича освіта осягає це предмети фізика, хімія, біологія, астрономія, географія. І не так давно введено до обов'язкового списку обов'язкових предметів курс природознавства. Через рік один раз міністерство вважає, що він має викладатися протягом 2 років у 5-6 класах. Зараз це тільки у 5 класах. Ну і елементи природничих наук викладаються в початковій школі. Є курс природознавства. Слава Богу, що він вже є також основним, бо були різні підходи. І ставлення Міністерства освіти до природничих знань. Тепер можна гордитися тим, що є окремі, ми їх називаємо лінійні предмети, починаючи з початкової школи. Тобто з початкової школи вже діти отримують певний запас інформації, знань з тих предметів, які будуть вивчати в старшій школі. І це певна сходинка до старшої школи. Ну, якщо про школу, то да. А хочеться сказати, що і в дошкільних закладах також викладаються елементи природничих наук. Тільки вихователі якось побоюються називати слова фізика, хімія. Буквально сьогодні, до приходу до вас, у мене була лекція із вихователями дошкільних навчальних закладів. І я їм читаю лекцію про розвиток інтелекту у дошкільників. Звичайно, засобами, в першу чергу, фізики і астрономії. І питаю, хто з вас вимовляє слово «фізика»? 35 людей в аудиторії, вони кажуть, ми боїмось. Діти не зможуть зрозуміти. А мені якось довелось побувати в дошкільному закладі і потрапила в групу дітей 5-го року життя. І питаю у дітей, у хлопців в основному, ви знаєте, що таке фізика? Вони спочатку посміхнулися, але дивляться, що доросла тітечка і нібито такого не знає. Я кажу, ні, я не знаю, що таке фізика. А дитина відповідає, це двигуни, трамвай, тролейбус, думаю, умнічка. То вихователь сьогодні повинен враховувати те, що діти знають набагато більше, ніж він може вважає. Враховуючи оточення технічне. Ніж дорослий можеш здогадуватися. Так. І сьогодні ми говоримо про особливості підвищення якості природничої освіти. У зв'язку з чим піднімається це питання в умовах технологізованого суспільства? Тобто техніка йде наперед, і звісно, що ми повинні йти в ногу з розвитком з цивілізацією, і яким образом ви під це все підлаштовуєтеся? Ну, ви правильно сказали, що сьогодні стрімкий розвиток техніки, і тому ми так і говоримо, що основною ознакою сучасного суспільства є його дуже висока технологізація. Взяти будь-яку галузь нашого заняття людини, від побуту до професійної, звичайно, все оточує нас технічного плану. І ми навіть не встигаємо слідкувати за змінами моделей техніки. Навіть взяти, якщо от мобільний телефон, який, ну, у кожної людини не так давно з'явився. Я вважаю, що 10-15 років – це не так давно. Сьогодні вже майже, ну, таких модифікацій, примінні моя мобілка, намагається не випускати розкладушки, в основному смартфони. Якщо говорити про смартфони, сьогодні навіть Данія, фірма Sensei, вона випускає смартфони, які працюють від погляду. Людина тільки подивилася на перелік абонентів, і вона знає, хто їй потрібен. Від одного погляду. Там працюють спеціальні світлодіоди, спеціальні фронтальні камери. Бельгійці випустили сьогодні такі тканини, з яких шиється одяг. Ну, на перший погляд, це як від кутюр. Дуже цікаві, оригінальні, але вони містять в собі спеціальні мікросхеми із наноматеріалів. І ті елементи, з яких виготовлена ця тканина і цей одяг, вони намагаються очищати повітря
навіть і таке є. І для таких мегаполісів, як Пекін, Лондон, це сьогодні панацея. Можна цей перелік продовжити дуже багато. Ну, от мені, припустимо, імпонує бельгійський винахід стосовно меблів. Вони називають розумні меблі. Меблі із поліуретану, які працюють за спеціальними програмами, і на очах у людини вони виростають як попкорн. Якщо тобі не подобається така форма або колір, ти міняєш програму, змінюєш, і інші меблі. Потім вони застигають, і скільки хочеш років вони існують, не треба пошкоджувати живе дерево. Ну, звичайно, що це за цим слідкувати, в першу чергу потрібно педагогам знати всі ці інформації, щоб доносити до наших діточок. А чому так це важливо донести до дітей? І взагалі, як впливає розвиток технологій на викладання цих предметів в школі? Ви знаєте, мені колись потрапила дуже цікава робота англійського психолога, який доводив, що швидше людину розвиває, в першу чергу, технічні приклади. Якщо працювати з дитиною, розвиває все. І мова, література, то пов'язане з спілкуванням, із комунікацією, математика і так далі. Але коли провели таку діагностику, давали дітям приклади, в першу чергу, технічного плану, от розібрати машинку, зібрати машинку, або щось таке більш доросле у старших класах, то дитина швидше розвивається, тому що водночас працює декілька видів мислення. От якщо взяти, припустимо, математику, да, вчитель приходить на урок і каже, сьогодні будемо там складати або якесь рівняння, ну які види мислення у дитини спрацьовують. В першу чергу це уява. Ага. Не завжди образність, не завжди логіка. А якщо взяти технічне, звичайно, всі ці види разом, і плюс ще і інше. Тому, звичайно, це впливає на розвиток предметів. І ще, якщо взяти саме наші школи України, звичайно, тут є дуже багато проблем. Останнє обладнання, яке школи могли закупити в кабінети фізики, хімії, ці предмети не можуть викладатися тільки мовою, тільки крейдою. От, навіть сьогодні комп'ютери – це не панацея для наших предметів, там тільки інформацію можна брати. От, потрібно спілкування, потрібно виготовлення щось свої, своїми руками, думати своїм мозком, от, а не готовий матеріал обирати. То відсутність обладнання дуже негативно впливає на навчання предметів. Ну, я знаю, я пам'ятаю зі своєї школи, що самим цікавим місцем в кабінетах фізики і хімії це були лаборантські, так? Там стільки всього було цікавого, і ми вже з нетерпінням чекали, коли ж оце ми будемо використовувати на уроках, коли ми цим будемо займатися. Знаєте, мої спостереження, діти починають вивчати фізику, ну, елементи в 6 класі, далі 7 клас. Вони приходять на перший урок і завжди кажуть, ой, тут будуть досліди. Ага. Це 1 вересня. А у травні у них вже так опущені головочки, вони їх мало бачили, у них вже зовсім інакше ставлення до таких наук. Сьогодні дуже важливим є у вивченні природничих дисциплін такий напрям, як світоглядні питання. Це база наша. Завжди, багато десятиліть, це було табу. Ми знали, з чого складається кожна речовина, з чого складаються молекули, атоми і так далі. А зараз, буквально от останні 2-3 роки, найсучасніші досягнення впливають на формування наукового світогляду. Ну, от буквально пару тижнів тому було вручено Нобелівські премії, я буду про них, може, і не раз говорити, тому що це показник в рейтингу наукових досягнень світового рангу. Була вручена Нобелівська премія американським ученим з хімії за те, що вони розробили технологію репарації. Репарація – це відновлення пошкодженої ДНК. До цього вважалося, що втручатися в ДНК – це неможливо, що воно не зміниться протягом життя живого організму, людини, тварини. З хімії, з фізики була Нобелівська премія вручена за те, що досягли осциляції нейтрина. А це довело те, що нейтрина має масу. Ніколи так не вважалося. Я вже не кажу про те, що пару років тому знайшли субатомну частинку на колайдері бозона Хіггса, яка дає підставу для ствердження
про теорію походження життя на Землі. Звичайно, це такі речі, які сьогодні в першу чергу мають знати наші діти. Підручники не встигають. Особливої інформації вчитель не може отримати швидко, тому що ну, тільки інтернет. Треба ще знати, де в інтернеті шукати і яку інформацію. І не завжди інтернет є істочником достовірної інформації. Я з вами абсолютно згодна. От ви сказали про достовірність, я згадую ще про одне наукове досягнення, дослідження. Мені про нього хочеться просто кричати так гучно, щоб люди чули це. Про досягнення, яке, до якого має безпосереднє відношення наш земляк, який народився на Миколаївщині, Клим Іванович Рюмов. Буквально в 1969 році він разом з Світланою Іванівною Герасименко, вони працювали в Національному університеті імені Шевченка в Києві, вони відкрили нову комету. Ну, Клим Іванович, він кометчик, він вже був досвідченим на той час науковцем світового рангу, його знали в багатьох країнах світу, Світлана Іванівна була аспіранткою. Але коли вони винайшли нову комету і направили в Америку там осередок науково-технічного товариства світового інформацію, через тиждень прийшло повідомлення, що ви перші відкривачі. І чи не проти ви, щоб надати їй ваші імена? Так трапилось, це 1969 рік. Але от мене в таких речах дивує те, що ну наскільки мозок людини спроможний робити такі дива. Клим Іванович звернувся до науковців світу з тим, що варто дослідити цю комету не так, як інші. Ну, інші – це були радіотелескопи. Радіотелескоп давав інформацію, фотографував небесне тіло і чисто, так сказати, в дистанційному режимі робився спектральний аналіз, дослідження. А Клим Іванович сказав, як справжній українець, хочеться попробувати цю комету ближче, доторкнутися. От, хороші ваші слова, доторкнутися. І в 2004 році була запущена космічна місія «Розетта». Вона понесла до комети науковий контейнер, називається «Філи», там 9 пристроїв, кожний мав щось своє досліджувати. І от планувалося, що в 2014 році завершиться це дослідження. Уявляєте, 969 рік знайшли комету. 2004 запустили «Розетту». Розрахували, що вона має 10 років мешкати в космосі, щоб наздогнати цю комету. І 12 листопада от відбувся рік, в 14-му році відбулася висадка на комету Чурюма-Герасименка. Постійно є нова інформація. Інколи на курсах говориш прізвище або назву комети, і вчителі: «О, ми вже чули. Розкажіть далі». А далі ми нічого не знаємо такого особливого, тому що кожен місяць давав якусь інформацію. І от буквально в жовтні місяці остання інформація. Ну, по-перше, винайшли органічні молекули. Це вже свідчить про те, що елемент життя присутній. Винайшли метан і аміак. Аміак не має запаху, як на Землі. Ну, от, це свідчить про те, що навколо дуже чиста атмосфера. Ну і ми всі були раді, коли почули, побачили, знайшли молекулярний кисень. Чому я так от, може, з серцем це говорю? Справа в тому, що Клим Іванович все своє життя, як кометчик, доводив і переконував, намагався переконувати учених, досвідчених, знаних людей в тому, що життя на Землю принесли комети. Але всі його спростовували. І от буквально, коли відбулася висадка, а спостереження велося з Дармштата в Німеччині, його тіскали, піднімали, цілували. І один вчений так гучно сказав, я дивилась цю передачу, от гучно сказав, що а Чурюмов був правий. І от тепер переглядається, це також світоглядні такі питання, які що впливають на розвиток наших наук. Дмитро Олександровне, я зрозуміла, що для того, щоб зацікавити учнів, треба частіше їх знайомити з сучасними досягненнями науки, тому що от зараз я вас слухаю, і мені заново хочеться вивчати в школу хочеться, і особливо, щоб ви були моїм вчителем. Дякую. Тому що дуже цікаво. І, а отже, які ще засоби і методи розвитку інтересу учнів до предметів звичайно, ви бачите? Вибачте, звичайно, що можна розповідати, можна фрагменти якісь демонструвати зараз, відео усілякі. Але є ще такий, можна сказати, і класичний засіб, як залучення дітей до дослідницької роботи. Також різними методами. Один із них, в першу чергу, залучати дітей до конкурсів.
інтелектуальних конкурсів. Сьогодні є в Україні, і діти, велика кількість дітей залучається, десятки тисяч по нашій області, але вони мають поширення по всій Україні і вже набувають міжнародного значення. З математики – це кенгуру, з фізики – левеня, з інформатики – бобер. І є загальний міжнародний інтерактивний природничий конкурс «Калосок». Я його обласний координатор. Якщо у когось із телеглядачів будуть питання, можна звернутися до нас, до нашого інституту. А нам зараз розповісте про них? Якщо детальніше. Вважаєте за потрібне, з великим задоволенням. Взагалі, що дає участь у цих конкурсах? От ви добре поставили запитання. Одна справа – діти отримають… От сьогодні я буквально отримала зі Львова, тому що там осередок оргкомітету цього конкурсу, отримала завдання. Я їх розповсюджую по області, знаю вже в яку школу, тому що є в мене заявки. Діти виконують завдання, відправляють відповіді. І там комп'ютер обчислює їх рівень участі. Але, ну от, наприклад, наша голова оргкомітету Дар'я Бідаль, вівянка, умнічка, заслужений вчитель України, вона кожного разу придумає якісь цікаві нагороди дітям. Крім паперових, ну, усякі брошурки і так далі. Ще от, наприклад, я взяла з собою такі дрібнички. Ну, от, наприклад, закладиночка така. Вона незвичайна. Вона на магнітиках така. Це також фізика. Те, що люди дуже полюбляють. Діти дуже це полюбляють, усякі такі цяцькі, вибачте. Тут і вся інформація про цей конкурс. Минулого разу вона надіслала переможцям от такі речі. Написано конкурс «Калосок». От подивіться ви, я вам поки нічого не говорю. Ви бачите якусь в цій штучці відмінність? От подивіться, може, на текст через неї. Нас це просто… Це просто от якась пластмаса чи ні? Збільшує. Тобто лінза, да? Лінза. Так. І, до речі, коли нам надіслали… Це цікаво. Цікаво, звичайно, діти бавляться цим. Ну, що я хочу вам сказати? От діти взяли, вчителі подивились, приходять до нас на курси. Я показую їм, вчителям, не тільки початкових класів, а старшим, що це таке. Лінійка, кажуть. Ну, є лінійка. А ти щось більше не зразу наздогнали. А взагалі, що це таке? Треба почитати і дітям розповідати. Знайшла інформацію, все. Це всього-навсього лінза Френеля. В 1820 році француз Френель винайшов таку лінзу. Вона дуже зручна. От потримайте її. Вона, на ваш погляд, плоска, випукла, опукла. Яка вона? Ні, вона плоска. Плоска. Да. Просто а ми звикли, лінзи які? Випукли. Ну, так, да, лінзи. Опуклі, да? Чи двоопукла, чи внути там, чи ще якась, кому яка потрібна. Вона дуже зручна. Але ну навіщо вона, да, отак? Ми ж в побуті не бачимо. Погратися дітям. Хіба що погратися, але якщо поцікавитись, ну, по-перше, за кордоном вона дуже розповсюджена в багатьох країнах. Виготовляють, їх використовують на парковках. Людина здає назад машина, да? То йому здається, що вже він дійшов того місця, де має зупинитися, а оказується ні. То це попереджає деякі проблеми. Ага. В маяках покривають скло в мене маяка. В машині, до речі, от я хотіла... мені здається завжди, що я вже дуже близько до а машини, знаєте, яка чого? Позаду у вас стоїть. Іномарка? Звісно. А ви зверніть увагу, внутрі машини подивіться під кутом на ваше скло. Ви побачите, ви бачите тут щось на просто розводи такі. Розводи, концентричні кола. Тобто, і можете попробувати, тут трішки шершавенька така поверхня, то нанесені кола, завдяки яким збільшується зображення. Точно так же в фарах деяких іномарок внутрі покривається отакою, такою пластмаскою, для того, щоб збільшити дальність освітлення. А скажіть, от наскільки на сьогодні, наприклад, навіть в нашій області, ви, напевно, знаєте майже всіх вчителів, які викладають, наскільки на сьогодні вони готові до втілення в педагогічну практику того, про що ви сьогодні говорите? Ну, хочу сказати, я не можу бути категоричною в цифрах і взагалі, але постійне спілкування, багаторічна практика роботи з вчителями свідчить, що всім абсолютно потрібно таку інформацію давати, коли вони проходять наші курси, коли ми з ними співпрацюємо у міжкурсовий період. Ми намагаємось на своїх лекціях якомога більше давати таку інформацію. Проводимо діагностування з вчителями, тобто опитуємо, що вони знають, чого вони не знають. Вони
можуть знати одне таке слово, з якого дослідження, а деталі не знати. І ми постійно готуємо такі матеріали. Знаєте, ми не так давно, наприкінці жовтня, провели всеукраїнську науково-практичну конференцію «Наша кафедра». Зібрали науковців з багатьох ВНЗ України, з науково-дослідних. У нас хороша дружба сьогодні зав'язалася з Інститутом ботаніки Київським Національної академії педнаук, Інститутом педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Багато таких установ. Вони надіслали своїх представників, і не просто, заступників директорів таких установ, людей поважних, які мають наукові ступені, звання. І ми спробували нашим вчителям, крім всякої такої інформації, цікавої, якої вони не завжди самі знайдуть, ще дати поштовх, щоб вони поїхали з конференції з великою кількістю ідей, які могли б втілити в життя. У нас є свої, вибачте, фішки на наших таких заходах. Якась родзинка має бути. Цього разу ми показали, зала 120 чоловік, а ми провели урок показовий в залі. Природничники – це люди, які працюють з дітьми з 1 класу по 11. І ми для вчительки, яка погодилась дати такий урок, це не просто. Тетяна Цуркіна – велика умнічка, яка працює в першій українській гімназії. І дуже дякую зараз і директору гімназії Бережному Сергію Васильовичу, що він відгукнувся позитивно на наше прохання. Ми створили клас із дітей різного віку і різних шкіл Миколаївщини. 120 дітей? Ні, 120 нас споглядачів, а клас 20 дітей різного віку. Тема «Речовина у Всесвіті». Я вам хочу сказати, коли ваші колеги, були ми вам дуже вдячні, що знімали ці фрагменти, дуже добре потім демонстрували на всю Миколаївщину, вони виявили ініціативу поспілкуватися з дітьми, інтерв'ю з самими маленькими. Я до сльоз була збуджена, коли четвертий клас каже, ваші люди спитали, що нового ви дізналися. Я дізналася про плазму, четвертий стан речовини. В підручниках постійно три стани, люди більше ні про що не говорять. Сьогодні багато такого нового. Наприклад, згадала комету Чурюмова, вона із льоду і каменя. Але льод не проходить фазу рідини. Він зразу випромінює і дуже красиве сяйво навколо цієї комети. Це діти також взнали. І вони нормально опанували, вчителі, коли кажуть, що вони маленькі, не можуть цього зробити. Темна матерія і прихована маса – це взагалі сьогодні бум в науці. Діти наші розібралися, тому що вчителька так змогла донести це. Звичайно, ми вважаємо, що такі заходи – це апофеоз в методичній роботі з вчителями. А що для себе, на ваш розсуд, вони забрали, крім емоцій і ідей? Ви прям, Маріна, читаєте мої думки. Коли проводився цей урок, я як модератор заходу звернулася до учасників і на початку дала їм завдання. Якщо можна так сказати, дала. Я попросила, ви запишіть, що ви цікавого побачите на уроці, які особливості передничої освіти ви вже побачили, що ми вклали в уста вчительки. І що ви понесете з собою у свої школи? Спочатку тиша після всього, а потім бурхливе обговорення. По-перше, наскільки наукові досягнення ті, які наші автори програм вважають зарано давати дітям, вони побачили, як діти, які перше чули, як вони сприймали. Один, який з 5 класу, не можна було зупинити. Один сикласник тільки хоче відповісти, бо запитання розраховано було на дорослих людей. Він постійно тягне руку і постійно відповідає правильно. То саме головне, що є сьогодні такі діти, яких треба навантажувати в першу чергу на уроці. Щоб урок був трампліном для от таких розумних, які можуть бути розумними. Тільки допомогти їм цьому. І це в майбутньому, це майбутнє нашої науки, такі діти. А це головне. От ви знов зачепили таку проблему стосовно науки. Важко вимовляти це, але в Україні, якщо порівняти, є у мене такі факти, які підтверджує Патон, наш президент Академії наук України, що в рейтинзі за конкурентоспроможністю в науці Україна в 91-му році посідала 60-те місце, зараз 89-те. Це проблема. І це саме ті діти, які можуть потім надати щось цікавого науці. А саме головне, що ми намагаємось всіма своїми прикладами прославляти наших українських науковців. А ще
вуще взяти тих, які народились на Миколаївщині. От я так заікнулася, сказала, що ми працюємо з інститутом ботаніки імені Холодного. На курсах у нас є така форма стажування. Приїжджають люди-прадничники, і ми збираємо їх на день-два кудись вивезти. От буквально завтра хіміки їдуть в Національний університет імені Мечнікова. Там є кафедра мікробіології, яка розробляє технологію отримання рідкісних металів, цирконію, галію із техногенних відходів. От. Там працюють наші земляки з Первомайщини. В інституті ботаніки Сапігін був директором інституту, народився в місті Вознесенську. То в першу чергу от, патріотичне виховання намагаємось також доєднати і на як базу зробити на конкретних земляках. Я дякую вам, Людмила Олександрівна. Я думаю, що ваш ентузіазм, ваше це горіння, палання просто своєю роботою, своєю ідеєю, що вона все ж таки дасть результат, і ми ще почуємо не про одного нашого земляка, з тих дітей, що зараз навчаються. Дякую вам за інформацію, дякую за вашу любов до своєї роботи, дуже багато цікавого і інтересного. Я рада була вітати в нашій студії Людмилу Олександрівну Клименко, кандидата педагогічних наук, доцента, завідувача кафедрою природничо-математичної освіти та інформаційних технологій, заслуженого працівника освіти України і Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Дякую вам ще раз, наснаги вам, такої самої палкої любові і віддачі від ваших учнів і від вчителів, яких ви навчаєте вчити наших дітей. Ну, а нашим глядачам, виходячи з нашої розмови, хочу тільки сказати, давайте вірити в своїх дітей і знати, що вони можуть більше, ніж ми здогадуємося. До побачення, до нових зустрічей.